Оселедець із Товстолоба. По-дурному якось звучить і нічого спільного з оселедцем тут немає. Але періодично варто готувати таку рибу, бо це дуже смачно і нічого подібного в магазині не продається. Для початку беру великого товстолоба і відділяю філе від кісток. З голови і хребта можна зварити смачну юшку, а філе нарізаю на порційні шматочки. Шматочки риби перекладаю в зручну ємність. Для того, щоб приготувати маринад, беру 1 літр води, додаю 5 столових ложок солі і 2 столові ложки цукру. А з прянощів беру духмяний перець, чорний перець, лавровий лист, зерна коріандру і гвозді гвоздіки. Додаю 4 столові ложки рафінованої олії, довожу до кипіння і варю 3 хвилини. Знімаю з вогню і додаю 3 столові ложки оцту. Перед тим, як маринадом заливати рибу, його треба повністю охолодити. Зверху кладу тарілочку для того, щоб уся риба була покрита маринадом. Накриваю кришкою і на добу прибираю у холодильник. А через одну добу перекладаю рибу у судочки і додаю тонко нарізану цибулю. Рибу заливаю ароматною олією і ще на пару годин прибираю до холодильнику. А тепер можна і поїсти. Нічого спільного з оселедцем, але це дуже смачно.